Так, привіт, друзі, ножемани та ножеманки. В ефірі 39-та, здається, серія. Аж не вірить. Скоро буде 40 гострих каш. Загалом 39-та серія подкасту «Гостра каша». Не звертайте увагу на наш зовнішній вигляд. Якщо вам треба поремонтувати десь дорожне покриття, покласти асфальт, Так. Напишіть нам в коментарях. В принципі, ми готові. Ми прямо після цієї зйомки їдемо класти асфальт десь на Деміївці. Ти позвонив Степановичу, сказав, що ми затримаємося? Да. Ну, він сказав без шансів, метра не буде ще дуже довго. Загалом. Сьогодні в темпі, тому що у нас ще багато роботи. Почнемо з пенька ганьби. Що улюблена рубрика. Наш рандомайзер. В ньому менше ножів не стає. Мені от здається, що вони там якось респауняться постійно. Ти звідси достаєш, а їх от однакова кількість. І так, герой сьогоднішнього випуску. Хочу щось фіксоване. Ти що, підглядав? Ні, тобі здалося. Я не підглядав. Я поняв. Ух ти. Як можна навпомацьки не зрозуміти, що це Боже, фіксований як ніж? багато червоного дерева на планеті Земля. Здається, що за кожним роком воно Мені здається, росте. що з однієї деревини просто все зроблено. Або вони просто якимось буряком фарбуються. Не знаю, як це робиться. Або знаєш? червоної морілки найбільше в магазинах, я Або не знаю. з цим лушпинням з цибулі. Ну, загалом. Як крашенку, типу? Ну, я вже бачу, що це тут крутий нейлоновий чехол, вільний підвіз. Просто, ну, це... О, слухай. Ну, диви, скільки отворів тут. Знову Рендл? Так це спайдерка. Це спайдер. Чувак, Stainless Steel Japan. Йо-моє. Ти подивись на таке, Марко, ти бачив колись так? Там дуже кривий такий павук, такий, наче його машиною переїхало. Написано Stainless Steel і Japan. І це королівський спайдерко, тому що тут не один отвір, не один спайдер-хол, Кіко Мацуда робив чи що? а цілих 3 штуки. Ну що, достойний фікс. А що там? Це щось записка чи що це? Да, якась шпаргалка. Від Володимира. Доброго дня, шановні ведучі пане Шарп і Суя. Відправляю вам не просто ніж, а досі невідомий прототип спайдерко. Більше не можу ховати його від вас. Відслужив вірою і правдою. Знову нам напишуть, що ніж відслужив вірою і правдою, ви його на пеньок ганьби. Ну зрозумійте нас правильно. Це такий собі атракціон. Тобто люди в цьому бачать певний прикол. Вони нам відправляють ножі, які вони вважають гідно відправити на цей пеньок ганьби. Зауваж, кліппойнт загострений кліппойнт. фальшлезом. Ну тут Тобто видно, що такий якась така... прям, як це, брюхопоротільний варіант. Чи пластиліно-поротільний. Ну такий, я не знаю, що з ним робити. Ларки обносить. Цікаво, холодна зброя чи тепленька. Такий в нього яскраво виражений підпальцевий упор. Хоча він сирий абсолютно. Та і упор в п'яту клинка навряд чи він пройде як холодна зброя. Загалом забиваю його. Прикольний ножик. Достойний. Не скажу, що нічого подібного немає на пеньку ганьби, але мене дуже здивувало це клеймо спайдерко. Королівський на 3 спайдер-голи. Настільки нахабних якихось підробок на спайдерко я ще, здається, не бачив. Так дивись, залінзований. Просто. Да. Красота. З кожним разом все краще і краще. Так, поки Шарп відносить пеньок ганьби, це ж твоє дітище, так? Як? Ти відчуваєш якусь воно було гордість за це? Воно було спочатку моїм, але тепер уже якби... Що Андрій Шарп, творець пенька ганьби. Це ж, прикинь, це колись буде згадувати. Це соціальне надбання. Всі забудуть про гостру кашу, про перше враження, про як воно ріже, про сталь. Все це буде забуто. А от пеньок ганьби, слухай, це на віка. Реально, років через 100 всі будуть знати про пеньок ганьби. Може він буде десь на Хрещатику замість новорічної ялинки як мінімум. стояти. Або він буде як якась корона, я не знаю. Ну, загалом, варіанти є, куди далі все це буде розвиватися. Ми хочемо подякувати всім і кожному, хто задонатив нам на снайперську, точніше, не нам, а на збір для хлопців, які служать в розвідці, на снайперську гвинтівку в калібрі 3Т8. Там вже назбиралося 111 тисяч гривень, а наша ціль 300. І ми будемо нагадувати, поки не назбираємо всю суму, щоб хлопці якомога швидше отримали цю гвинтівку. Це в них буде не перша і не остання гвинтівка, але вона дуже потрібна, тому що там багато роботи, багато, скажімо так, добрива, яке своїми грязними ніжками бігає по чорнозему, а має лежати і не споглядатись в тепловізор. Загалом, давайте піднажмемо, гривень по 10 всі скинемо. Скільки нам зазвичай? 10 тисяч переглядів плюс-мінус набирається дуже швидко. Так. Якщо кожен скине по 10 гривень, то ми
ще 100 тисяч туди назбираємо. Стереотипна фраза маленьких донатів не буває, так що навіть 10, там, 50, там, 100 гривень це велика... Не ігноруйте, будь ласка, це важливий збір, треба його закрити якомога швидше. Скажи, чому у нас немає жодних ножів на столі? Тут немає жодних ножів. Друзі, сьогодні у нас експериментальний формат гострої каші. Про гравій знімати і про асфальт, про лопати, оці, якими загрібається все. Можливо, це був би більш цікавий варіант. Паша, давай, бетономішалку сюди викатуй. Зараз буде. Коротше, народ, ми вирішили сьогодні зняти про ті ножі з нашої мережі фіксовані, які нам не подобаються. Уявіть, така антиреклама на каналі Ібіс. А знаєте чому? Це передаємо привіт всім, хто нас звинувачують в якійсь тупій рекламі, що це ми пушимо наші бренди і всяке таке інше. Сьогодні буде гостра каша, навпаки, ножі з нашої мережі, які нас бісять, які нам не подобаються. Фіксовані. І загалом, які нам які ми не любимо. Ножі, які ми не любимо. З мережі Ібіс. Можливо, це остання гостра каша в складі Григорія Соги і Андрія Шарпа. Але ми не знаємо, хто які ножі вибрав. Я вибрав 5 ножів, які мене бісять. Андрій вибрав 5 ножів, які бісять його. І так як у нас погляди взагалі на ножі досить різні, то, вірогідно, сьогодні буде трошки срачу. Щось мені підказує. А якщо вам сподобається такий формат, ми, можливо, запиляємо ще й про складні щось подібне. Так? Можливо. Ну, слухай, я коли обирав оцей 5 ножиків, мені було дуже важко вибрати, тому що насправді їх дуже багато, цих ножів, які я дивлюся, і мене так, наступний. Знаєш, таке відчуття, ти дивишся на нього. З 3000 одиниць, я думаю, важко було 5 обрати. Але, я відразу навскидку декілька десятків ножів лише фіксованих собі накидав, а потім вже з них обирав 5. Це було важко. І я не скажу, що це прям топ-5 ножів, які мене бісять. Це просто такі навскидочку, так би мовити, 5 ножиків. Просто ти кожен раз, коли їх бачиш, вони тебе бісять, правда? Да, я не можу зрозуміти, нафіга вони. Ну що, на камінь, ножиці, папір, хто перший? Давай. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ну, давай ти перший. Та ні, це ти перший. Я перший? Ну да, ти ж програв. Ніколи не розумів цю дебільну гру. Там ще вогонь можна показувати в розширеній версії. І так, перший ніж фіксований з мережі Ібіс, який бісить Григорія Сою. Це його немає. Шалено ергономічний Cold Steel Canadian Belt Knife. Я коли вперше його побачив, в мене таке обличчя було, стоп, а це дійсно Cold Steel? Може, це якийсь бракований ніж, може, в них щось не вийшло. Ні, я потім почав розбиратися, дійсно, це досить така, звісно, що оригінальна форма, але це реально в Канаді такі ножі для польової кухні, для такого аутдорного користування існують. І мені особисто дивно, чому так. Є легенда, що п'яний коваль випадково при виробництві такого клинка вдарив ось в це місце. Можливо. І вирішив не викидувати цей ніж, а потім він став популярним. Дуже просто. Загалом, мене дуже дивує цей дизайн. Він мені особисто здається негарним. Тобто я в ньому естетики жодної не бачу. Він такий дивний ніж. На фоні всього різноманіття, всіх ножів, які можна взяти з собою в аутдор, це виглядає найменш привабливим. Він якийсь дивний просто. А ще більше мене дивують люди, які в захваті від цього ножа купують його і такі, везуть з Канади. Такі, у вас є Canadian Belt Knife? Я кажу, є, а може якісь інші подивимось. А він вже біля вітрини такий, давайте мені цей ніж. І такий, клас, нарешті в мене буде Canadian Belt Knife. Це такий, окей, добре, за вас радий. Що ж. Звісно, фанати цього ножа вже прицілились отак, щоб мені помідорчиком зацілити між очей. Або яйцем. Ну, краще помідорчиком. Яйцем таке собі. Не хочу себе асоціювати з тим відомим персонажем. З тим відомим персонажем, якого яйцем підстрелили. Так, загалом так. І я знаю, що в тебе такий ніж є. Ще він не просто... В тебе не такий. В тебе не варіація на тему від компанії Cold Steel. У тебе прям такий оригінальний Canadian Belt Knife. І ти якось сказав, що у них на сайті, що за компанія їх робить взагалі? Хто виробник? Я забув. Добре, настільки класний відомий ніж. Я забув. В тебе є оригінал, ти забув, хто його зробив. Але ти не забув, що у них на офіційному сайті перші слова звучать так, ми робимо дивні ножі. Ви самі це там навіть трошки грубіше, там так вони потворні, але ж вони функціональні.
Тобто, що казати про Cold Steel, якщо навіть офіційні виробники першими словами на сайті вказують, що це потворний ніж. Але він популярний. Він, уже багато років робиться. Люди за ним ганяються, купують, користуються. Навіть серед моїх знайомих ти не один, хто так би мовити, володіє цим ножем. Я розумію, що ним зручно там щось нарізати, але ж, зачекай, це ж не єдиний ніж з цієї бюджетної лінійки. Як він взагалі міг вижити в конкуренції з цим ножем? Є ж нормальний ніж. Roach Belly? Диви, який він гарнюній. Диви, навіть компанія Spyderco зробила свою версію цього ножа. Це ж, по суті, такий ніж трапера. Ніж мисливця, яким він нарізає собі там буженінку десь біля вогнища. Ось він, отакий він має бути. Функціональний, гарний, колючий, різучий. Він прикольний. А Canadian Belt Knife? Я не знаю. Це ж в чому один з основних приколів компанії Cold Steel. Те, що вони роблять репліки або переосмислення на якісь там регіональні або національні ножі. Я думаю, це лише це була не конкурентні моделі між собою, а просто для різноманіття були зроблені. Там фінбір, чи як він там називається. Дивись, вони для різноманіття можуть зайти в будь-яке українське село, в перший сарай, зайти і знайти там ніж, просто, з розклепаного якогось цвяха, обмотаний синьою ізолентою, і зробити свою варіацію на тему. Вони можуть це зробити, проте, була задача, як ти собі це уявляєш? Була задача, давайте зробимо дешевий робочий ніж, у варіації якихось там народностей чи регіонів. Давайте виберемо там 4 чи 5 моделей і зробимо Roach Belly, Canadian Belt Knife, цю фінку, забуваю, як вона... ЛГБТ. Та ні, як іншу? вона? Що-то Фінбер? Фінбер, і ще щось. Фінське пиво, так? Чи як? Фінське пиво, приблизно. А з приводу, цей набагато симпатичніший Roach Belly, без питань, але ж, функціонал ніхто не забирає у Canadian Belt. Тобто вони взяли регіональний ніж і... Оригінальний. Але і функціональний. Люто потворний. Але знов-таки, ти ж правильно показав, тебе ручки самі попросилися, що можна понарізати до поверхні. Кльово. Слухай, в мене такий ніж вже багато років на кухні, він безподобний. Реально, він дуже кльовий. Маленький, зручний, саме на кухні щось копошиться, при тому він і ріже досить пристойно, і не можна десь щось там підковернути, в разі чого. Так і цим можна підковернути. На кухні. Тим паче тут симетричне таке лезо, можна до тебе рівні отвори робити. На кухні зомбі який заскочить, то ти ще можеш цим зомбі напластилінитися нормально. Знов таки, ніж, який прожив 200 років і виробляється до сих пір. Це про щось свідчить чи ні? Напевно. У траперів був популярний там як скіннер, як слухай, ніж по м'ясу, ніж по дереву. Чому ні? Умовно, пеньок ганьби проживе 200 років, його знайдуть і теж будуть розказувати, слухай, а там артефакт потворства, чому? Може бути таке. Теж. Якщо за дизайн, то у мене питань немає, тому що саме виробник каже, що він потворний. Та самі трапери казали, що він потворний. Його робили трапери, знаєш чому? Щоб ніхто не вкрав його просто. Клас. До речі, це як з Рено Флюєнсом моїм, ти знаєш? Машина тричі ночувала під під'їздом з ключом в зажиганні. Ніхто навіть близько не подумав. А це близько не написали такі, забери ключі. Що ти оце провокуєш? Ніхто не поведеться. І один раз я цю тачку забув в центрі на Поштовій площі теж. Якось став, ключі забув і пішов. 3 години ми гуляли, я такий підходжу, у мене машина відкрита в центрі. Близько нікому. От щось подібне і тут. Оцей ніж десь залишиш, його ніхто в житті не вкраде в тебе. А сучасна варіація – це для таких ножових пікаперів, яким весь час не вистачає чогось новенького, знаєш? Ножових щось оригінального, так. Є такий термін, потім прочитаєш в гуглі. Це всі, питань, крім дизайну, я так розумію, у тебе до нього немає. Тебе просто бісить його вигляд. Воно мене харило багато років. Я сподіваюся, глядачі пробачать таке слово, воно не літературне, але воно дуже класно передає мої відчуття з приводу дивних за дизайном ножів. Давай, твоя черга. Так, я теж в регіональні ножі пішов, так і залишаю його, мабуть. Так, Bushman від Cold Steel. У тебе ж був такий ніж? У мене був такий ніж. Слухай, і такий у тебе ніж був. Такий у мене є, а такий був. В цьому різниця. Bushman на честь найкращих виживальників не в пустелі, в напівпустелі, в буші, правильно? Простий, великий, з різучим
профілем і товщиною обуха. А тут зараз будуть кадри з шорцу, як воно ріже. Монолітний, да, ми зараз до цього дійдемо. Монолітний, руків'я таке, да, загорнуте, тобто можна зробити спис, можна зробити подовжене руків'я, можна заховати туди нас, я все це пробував робити. Так, сітку для ловлі риби. Так, але ніж, сітку для ловлі, так, таку маленьку, на піскарів. Отаку плюс-мінус. Зробити з неї сачок і ловити метеликів на вечерю. Так, але сьогодні про ніж все-таки. Ну, про ніж. Але ніж позиціонується як ніж для виживання. Угу. І ось при такій товщині клинка в 2,5 мм це вже може викликати деякі питання на старті прямо. А при тому, що свій варіант я зламав під час метання в нещільну, вологу, таку майже як подушка деревину. Досить в'язку. Ось в цьому місці. А компанія Cold Steel заявляє, що саме це місце витримує навантаження в 2 тонни. У мене трошечки такий, знаєш, дисонанс. Як я зламав при метанні з 3 метрів цей ніж, а компанія Spyderco навантажувала в 2 тонни і каже, що ось це місце переходу. У них прямо на сайті написано, з руків'я на клинок витримує 2 тонни. Тут 2 варіанти. Або компанія Cold Steel трошки прибрехала, чуть-чуть. Або в тебе є якісь надможливості, і ти будеш в наступній серії там, про супергероїв в Марвелі зніматись. Ну, я думаю, Sharkman. Я думаю, вони якось Слухай, так... я знаю, як вони це робили. Вони клали цей ніж ось так, і сюди клали просто 2 тонни. Тоді він витримає, я згоден. Тобто в тебе претензія до цього ножа, що він от не витримує кидання в двері сарая. Це не все. Так? Це в сараї, на жаль, не кидав. Все залишилося в колоді. Точніше, розлетілося на колоді дерев'яній. Тобто ти, як досвідчений виживальщик, купив свій Cold Steel Bushman, пішов в ліс, кинув пару разів його в якусь колоду, він зламався, і ти не вижив. Дивись, так? Ні, ну ти ж розумієш, що навантаження можуть бути всякі там поперечні, не тільки від метання, да, ножа, а при якійсь роботі, якесь там длубання, там ще щось. Ну, будь-що. Динамічні навантаження при рубці. Цей ніж розрахований на те, що ти їм щось будеш рубати. Де вірогідність, що він не лопне знов-таки от в цьому місці. Такої вірогідності, така вірогідність є, точніше. Да, тут ти заслужено до нього наїхав на цей ніж, тому що не хотілося б, щоб в тебе, по суті, єдиний ніж для виживання зламався об якийсь там, я не знаю, очерет, який ти будеш махати. Але це не все, Гріш, це не все. От ти згоден, що тут така ріжуча геометрія у цього клинка? Ну, хотілося б, щоб він різав, чесно кажучи. Він не надто товстий по обуху. Компанія Cold Steel знов-таки заявляє, що він загострений в бритву, і так на пальчик, ну, може, ти на ніготь спробуєш, іначе гостренький. Але як воно ріже, сучасні варіанти Бушмана показали себе не дуже. Так, якщо його нагострити, він буде різати добре. Але з коробки, особливо по деревині, я просто був негативно вражений, наскільки погано він різав. Це, в принципі, ну, слухай, така штука, він дуже умовно можна його назвати, це виріб ножем. Подивись на це, це просто з листового металу скручено в трубочку, це як лопата, по суті. От, є отвір для того, щоб збоку це прикрутити. І це ще один нюанс, до речі, Гріш. Покриття. Зверни увагу на покриття. Воно таке шершаве, да? Таке, ну... Воно не сприяє, так би мовити, прониканню в різ. Тобто, якщо ти щось на глибину прорізаєш, воно не сильно, але впирається. От питання, чи не можна було нанести якесь покриття, чи зробити фініш більш гладкий? Ну, йо-моє, ріжучий профіль. Ну, зробіть ви нормальне покриття гладеньке або фініш. Знов-таки, якщо розцінювати, отут воно таке шероховате, типу не так рука буде... Ну тут, от на руків'ї, окей, це хорошо. В мокрій руці воно взагалі не працює. Тобто така собі комбінашка з 2 знаками мінус. В старій версії були у нас нейлонові, здається, нейлонові піхви. Тут вони зробили вже Secure X, все красивенько, модненько, елегантненько, поклали кресало, невеличке. Топового сегменту чи не дуже? Ти про це не дізнаєшся, тому що в тебе покриття на обуху, і тобі нема чим чиркати його. Просто. Поки ти не знімеш отут покриття, або псуй крайку. Ти не шариш. Вони все продумали. Коротше, ти от коли кидаєш цей ніж, не знаю, в якусь там свиню, щоб її вполювати і з'їсти, він тебе ламається навпіл, потім тобі потрібно розвести вогнище, щоб не замерзнути. І в тебе є, по суті, уламок цього ножа, і в місці зламу там оголена сталь, яка за своєю структурою чудово підходить, щоб висікати іскри. Тоді це працюватиме. Офігенний план. Волтер. Так тут навіть інструкція. Надіжний, як швейцарські часи просто. Тут навіть інструкція намальована на клинку. Намальований мужик, у якого в одній руці лук, а в іншій оцей от бушмен, насаджений на
на палицю. На дрючок. На дрючок тестовий. Тобто, по суті, це не скільки ніж, скільки такий наконечник для палиці, щоб ти міг ним там штрикати ворогів там, чи в здобич, і якимось таким чином виживати. Ну, слухай, ми з тобою не бушмени, ми в джунглях, здається, не були. Я, принаймні, точно не був. В принципі, плюс-мінус за ті гроші Mora Outdoor 2000 або дві Мори компаньйона закриють всі задачі, які покладені на цей ніж. Можна і в сарай кинуть, і іскру з топового кресала. Але, бляха, його купують. Його постійно купують, і я думаю, причина та сама, що й в Belt Knife. Тобто якась оригінальність, несхожість на будь-який інший ніж, та і все. Ну і невелика ціна відносно, звісно. Ні, ідея прикольна насправді. От в теорії, якщо розібратися, типу, тебе на кишені, типу, а-ля і ніж, він повністю синтетичний. Тут, правда, марка сталі не вказана. Ну, там СК5. СК5 або 1055. Щось таке. 1080, якщо я не помиляюсь. Ну, загалом висока вуглецева, 0,9 вуглецю, безплатно гостриться. Да, з якимось напиленням, елементарно гостриться, так само швидко сідає в папір буквально. Ну, за рахунок покриття не буде і ржавіти, але якщо сильно піднавантажити, то може тріснути, лопнути і загалом будете ви виживати з уламком ножа. Ну, тут, розумієш, щоб не нудно було. Мій випадок, можливо, він одиничний. Да? Можливо, це був у мене брак, там якісь мікротріщини, перекал якийсь, я не знаю, все що завгодно могло бути. Але все одно, вже після такого досвіду ти вже так досить скептично. Дивишся на Ютубі, чуваки там щось забивають, гнуть його так, ті ж самі Cold Steel, одягають... Вони будь-яку мікропіпку гнуть, ламають. Одягають древко, там кидають, і ну так от під навантаженням, і не ламається. Ну, по ідеї має бути. СК5 або 1055 це така досить така пружинна сталь, по суті. 1080. 1080. Добре, давай, закінчили вправу. Давай. У нас вже 3 Cold Steel, слухай, ми зібралися, щоб обсудити ножі, які нас Я думав, тобі бісять. Cold Steel подобається. У нас вже 3 Cold Steel, слухай. Мені здається, десь на цьому моменті має зайти хтось із керівництва і нас отак за шкірки Артисан хороший, артисан хороший. посадять сюди Віталію Вербенка в футболці Cold Steel. І Яночку, трояндочку. І Яночку трояндочку. Ну так, загалом. Що у І мене тут? буде не гостра каша, а солодкий мус. Так, а далі у нас бокер. Я анонсую, що Не відкритий. Ти хоч сам знаєш, що там лежить? щось лежить. У мене багато бокера. Чорт, от я не сильно, люблю, коли, знаєш, відкриваєш пакунок, а звідти куча макулатура висипається. 15 інструкцій, 3 гарантійних талона, а ніж зроблений в Китаї. Таке враження, що сьогодні Гріша брав не ті ножі, які його бісять, а які потенційно є в моїй власності. Воно так співпадає, розумієш? Так, бокер плюс гном. Ніж, який в тебе є, який тобі подобається, про який ти знімав огляд. Першої ітерації, це вже третій. Який люди розкуповують, тому що вони вірять тобі. Ну, не вірять, по-перше, Ясперу Вокснесу. Про це ми ще По-друге, поговоримо. компанія Бьокер. Плюс. Маленький фултанг Fixed з D2, Jasper Voxnest Design, знімаємо капелюха в будь-якому випадку, піхви із, що це таке, полімер, типу По-моєму, там Кайдекс. Кайдекс, ну насправді да, виглядає Кайдекс. І призначається все це для EDC носіння. Тобто це EDC-шний ніж, який можна причепити на шию, або причепити десь на пояс, або причепити десь до сумки. І він Ми буде... ж практичним тестом з'ясували, що він ідеально лягає в цю кишеньку на джинсах для запальнички чи годинника на ланцюжку. Просто ідеально лягає. Все проміряно. Окей. Ідеально лягає. В джинси, в кишеньку Так, для... цього маленького. Так. Там у відео, подивіться, це відео про гнома, там ми це показали. В 5-й маленькій кишені на класичних джинсах він просто ідеально сідає от в цю маленьку кишеню. Як я оце люблю, ці твої штуки. Просто ідеально лягає. Я думаю, ми ще цей кадр туди вкинемо в гостру кашу. Загалом 2000 гривень. Так. 2000 гривень. І ти кажеш, це кльовий ніж для аутдору, там, бушкрафту, соло куховаріння, якось так ти казав. Для соло-куховаріння, для мінімалістів, для тих, хто шукає мікросантоку. Мікросантоку? Мікросантоку, абсолютно. Це ти ще не придумав. Да ні, це теж було от в цьому відео. Подивіться, якщо хлопці не вставили, знову полінулися. Ні, зачекай, сантоку – це сантоку. Так. Ну, воно, в принципі, сантоку кайф в тому, що у тебе великий Я маю на увазі, що за А коли сантоку... профілем клинка він нагадує віддалено Коли сантоку мікро, вони втрачають будь-який сенс. Є речі, які мають сенс, коли вони повнорозмірні. А коли вони от в
піпочному форматі, вони втрачаються. Ну, це вже не сантоку. Ти ж сам мене процитував, для мікрокухні. Тобто мікросантоку – це ж логічно, для мікрокухні. Порізати сосисочку, цибулинку, нарізати хлібну паличку, нарізати морквинку. Цілком достатньо цього ножика. Плюс він зручний для очистки овочів та фруктів. Окей, Як ви пам'ятаєте, він у мене достатньо довго був в туристичному рюкзаку в походах. Що тобі в ньому не подобається? Що тебе в ньому бісить? Я просто, чесно кажучи... Чому саме ця мікропіпка? Соло-куховаріння. Загалом. 2000 гривень. Да, це немало. Маленький ніж, 2000 гривень, і ти якось невпевнено пояснюєш про це соло-куховаріння. Сосисочку, там, якусь хлібну паличку. Так, що не впевнено? Типу, малі обсяги продуктів, його достатньо, щоб порізати. Ну, що в чому не впевнений? Висока ціна? Так, у нього висока ціна. Ну, що ти хочеш від мене почути? Щоб я сказав, що низька ціна? Це маленький ніж за солідний прайс. Покер Плюс, Яспер Вокснес, Мікарта, Д2 з якимось PVD-покриттям, але чорт забирає. Ну, типу, можна купити на 2000 гривень купу всяких різних ножів. Можна купити 2 мори і 2 опінеля і займатися соло-куховарінням все життя. Носити всі 4 зразу з собою? Та купити 1 опінель, візьми з собою, а на всі інші гроші накупи продуктів, щоб ти там 2 тижні собі їв в тому лісі. Ну, тут... 10 опінеля можна так накуховарити. Тут ми впираємося в вподобання і в то, хто скільки їсть і за які кошти. Впираємося в те, що я цей ніж не розумію. Він мене от просто своїм... Знаєш, от як робляться такі ножі? Що мене от трошки харить? Людина, яка робить ножі, вона така прокидається, зранку заварює собі каву там і спускається в свою майстерню і ногою зачіпає шматочок N690, який просто лежить на землі. От він робив якийсь ніж кастомний, щось, якийсь уламок, обрізок упав, валявся, пилючкою припав, і він от знаходить цей шматочок N690. Блін, в принципі, викинуть, мабуть, треба, але ж чорт забирай. Викинуть шматочок N690, якщо ти робиш ножі, це просто, ну, це злочин. І ти з цього шматочка на гріндері, поки допиваєш ранкову каву, робиш щось типу такої штуки. Покажеш це дружині і питаєш, слухай, на що воно схоже? А дружина така спросонья каже, слухай, ти вже задовбав. Каже, ну нехай це буде гном. І ти називаєш це гном. І це потім оглядає Андрій Шарп, а потім все це продається. Завіса. Так це, типу, ти мене похвалив чи що? Чи як це оцінювати? Що воно все продається? Трошечки про ергономіку ти не сказав. Тут вона, звісно, під 2 пальця в такому варіанті вона, ну, незручна. Її мало. Я не сказав, бо її нема. Її мало. Але у варіанті з темляком, який йшов на першій ітерації, ти сам казав, що непогано він лягає. Ну, з темляком, це хоч якось його можна ще взяти в руці. Шановні Бьокер Плюс, поверніть отой базовий товстенький темлячок. Щоб в мене не так підгорало. Щоб у Гріші не так підгорало. Бач, все діло в темляках. І не тільки. Тут реалізовані прикольно хвати, якщо є темляк. Кілька. Перерізка, почистити. Ну що, для любителів мікропіпок саме те. Я прям відчуваю, як мене закидають і яйцями, і помідорами. Так, а чого? Всім. Ні, ну, тому що я знаю, що це ніж, є багато фанатів цього ножа, багато хто ганяє. І ми такі DC-шники, ми маємо, по суті, виправдовувати подібний формат. Для об'єктивності, приведи приклад отакого ножа такого сайзу, який тобі подобається, який має переваги над гномом, на твою суб'єктивну думку. Щось навскидочку ти можеш згадати такого? Ну, не подобається мені, в принципі, от фіксований ніж от такого сайзу. Ну, мабуть, ні. Хіба що якийсь зовсім брілок, от у Кершова є щось подібне, прикольне, що можна причепити на ключі. Якщо воно буде настільки легеньке, що можна чіпанути на ключі, або колстіл, ця от штучка, як називається, Urban Pal, чи як? Міні-пал. От та, що затискаєш між пальцями, і там в тебе такий от вістряк. Ну, це кухонник, а то для пластиліну. Ну, Гріш, камон. Ну, це ж трошки різні класи. Взагалі різні класи. Взагалі. Ну, якщо це кухонник, то тоді йому альтернативи нема. Це просто прекрасний кухонник. Все, закінчили вправу. Так, якось так... Яспер Вокснес, нічого особистого. Якщо моя розповідь про ранкову каву і дружину вас якось зачепила, я не мав на увазі, типу, щось особисте. Я просто фантазував на тему, як створюються маленькі ножі. Я сам пробую і загалом. Не сприймайте за якусь особисту образу, будь ласка. Я вас дуже поважаю. Зацініть. Гріша фантазував про ранішнього Яспера Вокснеса в його будинку. Це унікальна ситуація. Неповторна. Так, якось ми з тобою йдемо нога в ногу по брендам,
Я думав, ще один Cold Steel зараз так Ні, вивалиш. теж Бокер плюс? Бокер плюс. Омерта? А чим тобі Омерта не зайшла? Ні, ну слухай, це прям удар в печінку. Міський тактик. Можна його так назвати? Ну окей. Міцний, з Д2, товстий, такий м'ясистий, кінжальчик з обопільним загостренням. Взагалі питань до кінжальчика немає. Прям от маленький кінжальчик. Так як треба, так його і зробили, на мій смак. Але ж, подивіться на оце руків'я. Для чого, в принципі, такі ножі робляться? З розрахунку на що? Ну, в першу чергу, це якісь тактичні завдання і, мабуть, самооборона. Щось я так підозрюю злегка, що самооборона. Ну, назва багато що пояснює. Омерта. Ти знаєш таке Омерта? Ну, це щось з картелями зв'язано з нарко. Це домовленість не розповсюджуватись після ножової дуелі, коли хтось когось зарізав, всі мовчать, ніхто нічого не бачив. Угу. Так от, для такого пластилінінгу, як на мене, це найневдаліше руків'я, яке можна було б зробити. Ніяких вам підпальцевих упорів, ямочок, квадратна, прямокутне всічення руків'я з гострими гранями, тобто під якусь рукавичку, не рукавичку, я не знаю. Тут нема навіть отвіру під темляк, щоб якусь страховочну петлю накинути на це травмонебезпечне руків'я. Важка конструкція, фултанг, травмонебезпечне руків'я, кінжалоїд. Я розумію, що люди, які займаються ножовим боєм, або люди, які в силових структурах, вони володіють там технікою, якимись специфічними хватами, але це масове виробництво, яке розраховане на кого? На масового покупця. А масовий покупець, навряд чи володіє якимись навичками. Масовому покупцю на адреналіні з напівпаралізованою дрібною моторикою потрібен надійний хват, щоб він не травмувався і щоб він якось міг там відмахатися від агресивного пластиліну. Я собі так це уявляю, наприклад. Та й усе. Ну що, з точки зору естетики він непоганий, сподобається поціновуючим цегли та любителям пістолетів Глок. А ти не подобається пістолет Глок? Сьогодні у нас просто день провокативних запитань. Що тобі сказати? Ти знаєш, що я люблю ножі, які створені для ножового бою, для різного такого пластилінінгу, нарізання, так би мовити, різної козлятини. Конкретно цей ніж, це ж у нас Jason Stout, на секундочку. Це ще й дизайнерський ніж. D2 у них там добре затермічена. Це не та історія з ранішнім гаражом і кусочком металу, який шкода було викинути? А заодно і обрізок плашок. Це могла бути смужка. Ти знаєш, продаються такі загартовані смужки. Ти таки купуєш і дивишся, так слухай, його так от обдерти просто симетрично там щось. А у нього контракт горить, типу, нам потрібно щось дуже швидко. Він такий, дуже швидко, значить треба дуже просто. Завтра треба ще один кінжалоїд. Типу, у нас в контракті вказано 10 ножів, а ти зробив тільки 9. Ти такий, я думав їх 10. Щоб завтра був ще один ніж. Такий, смужечка така є, такий хоп. Так вжик-вжик, спиляв дві чойла, загріндерив. А накладки прямо от китайські, знаєш, готові, які були, він просто підігнав якби полоску під них і закрутив на 2 торця. Ні, молотковим хватом тримається непогано. Ну, викрутковий хват просто прекрасний, насправді. Я розумію, ти там в краватку, яка на пластилін одягнута, штрикнув, і в тебе рука з'їхала на 2 загострені крайки, відразу на 2. Тут нема чим крити. Так, він травмонебезпечний. Я навіть поки знімав огляд на цей ніж, то порізався. Тобто, Ти на нього огляд знімав? Так, звісно. А як я міг пройти мимо такого прекрасного перяльника? Тепер я розумію, чому тобі так багато платять в цій компанії. Шикарний просто. Ніж так багато платять, що ми поїдемо асфальт класти. Просто прекрасний кінжалоїд. З найбільшими просто кровостоками з усіх, що в нас є. Це саме Blood Group, ти думаєш? Звісно. Є люди, які заходять в магазин, щоб купити ніж, і у них перше запитання до продавця: надо, говорить, ножик з кровостоком. Є? Із кальоної сталі. Є. Сталь кальона, кровосток в налічі. Один і запасний кровосток з іншого боку. Такий, піде. Слухай, як же оця, теорія, що там повітря може виходити? Ні, там воно працює зовсім по-іншому. Є ж така історія, штука як прихват, це коли інтуїтивно або рефлекторно м'язи скорочуються і притискають клинок. І за рахунок оцих повздовжніх жолобів тобі просто легше його дістати. Я не знаю, чи це буде в чистовій версії, але
Ну так ми ж про пластилін, а не про біологічні якісь. Ну, звісно, пластилін скорочується, притискає клинок, який ти в нього втикнув. Залишає слід пластиліну. Але от подібна цеглоподібна геометрія руків'я, яка позбавлена жодних упорів і жодної ергономіки, вона робить так, що ніж не є холодною зброєю. Його можна придбати вільно і різати собі пальці, скільки захочеш. Так, тобто власне. це ніж господарсько-побутового призначення. Ну, в принципі, пластилін нарізати, це ж, ну що, пластилін ріжеш в побуті, якби нормально. Але якщо вам такий ніж дуже подобається і ви хочете купити, ну, якось готуйтесь до того, що ним дуже легко порізатись. Особливо, коли так дістаєш, він ще так досить туго сідає в цей от кайдекс чи не кайдекс загалом. І ти отак от його ти дістаєш, і він прямо що сам туди напарюється. А порізався я, коли робив різні перехвати. Я там пояснював, що ніж насправді достатньо ергономічний, щоб там по-всякому його перекидувати. І я вказівним пальцем влетів йому на ріжучу крайку. Ти забув, що він з двох сторон загострений, чи що? Ну, якось так вийшло загалом. Не без нюансів, але класний ніж. Ні, ну якби кинджал без дозволу. Ну тут і мені нема чим крити, насправді. Треба усвідомлювати, що нема обмежувача, і твої пальчики можуть в будь-який момент зіскочити на ріжучу крайку. Так вона там загострена градусів 60, і це не надто такий прям різак, щоб відрізати собі по саму кістку, але буде неприємно. Треба як в кіно це, да? Так от підбивати, там якось. Who next? Who next? Ще один класний ніж, знову Boker Plus. Знову купа всяких штук. Я знаю, що це він і тобі не сильно подобається. У мене думка про цей ніж змінювалася, ти знаєш. Я про нього якось думав вночі. Прокинувся і думав. Ти думав про цей шрімп, чи як він там називається? Креветка. Викрутка, ледь не сказав. Креветка, все правильно. Шрімп. Викрутка, креветка. Викрутка. Загалом. Так, удавка на шию – це зразу класно. При тому повноцінний перекор, так? Там, щоб вдавитися вже напевно. Тобто позиціонується ця історія таким чином. Ти вішаєш свій паракорд на шию, і коли ти чіпляєшся за якусь штуку, не знаю, там якась арматурна стирчала, ти мимо пробігав і такий... Або поліз на дерево за яблучком, зірвався. Я думаю, зірвався. Я в такому вигляді багато кому сподобаюсь. А прикинь, от знаходять людину на яблуні, отак висячим, з ножем в руці і з яблуком в іншій руці. Це прям детектив, слухай. Жорстко так, да. Загалом, з усього різноманіття, фіксованих ножів, які зроблені людством і позиціонуються як EDC, чому я маю купити оце? Ну, по-перше, його проєктував підлеглий Віктора Орбана. Це вже багато чого пояснює. Я от більше не захотів, якби. Ну, тобто, оце ти ж зараз сказав, не додало мені бажання придбати цей ніж. Це багато що пояснює. Підлеглий, тобто кожен, хто народився в Угорщині, це підлеглий Віктора Орбана? Чи лише той, хто робить такі ножі? Не кожен, але мені так захотілося пожартувати. Може, дещо кострубато. Слухай, ми наговоримо за цю кашу. Так. Хоча, я думаю, нас підтримують там в коментарях. Ні, ну слухай, вже накипіло від цих, ну скільки можна від цих хлопців? Ми все розуміємо, ну це вже просто це крайня вже точка, просто кипіння вже. Ну що це таке? Але руків'я зручне. І в мене питання не скільки до підлеглого Віктора Орбана, скільки до компанії Boker Plus. Ну, типу, от серйозно? Ви думали, який би ніж пустить в серію? І такі, хай буде ніж, у якого 70% площі буде займати руків'я і тільки 30% клинок. І то такий. Типу шабелька для, не знаю, для гнома. Ну, знаєш, є штука суб'єктивна. От, наприклад, дизайн Canadian Belt Knife. От він мені не подобається. Тобі і багатьом іншим поціновувачам він подобається. Це суб'єктивно. Не можна працювати. Не можна працювати. Він функціональний, чорт забирай. Він достатньо легкий, він лягає в руку, він заповнює цю руку, і він дозволяє тобі працювати до площини. Тобто ти можеш нарізати, чорт забирай, ковбасу десь на природі. Бобра можеш нарізати. Бобра обдерти, так, я знаю, я поціновувач бобрятини. А от тут зачекайте, такий береш до руки, так, стоп, що це?
Його що, просто стерли на якісь, я не знаю, болгарки чи що? Як воно задумувалося все? Підожди, якщо Яспер Вокснес, він просто знайшов шматочок сталі, то ось цей пан... Я не фанат його творчості, давай нагадаємо. Подивись, він просто заснув на гріндері. Шандор Хеггіш. Шандор Хеггіш. Я, можливо, неправильно вимовив, але якось так вказано. Дизайнер Шандор Хеггіш. Він заснув за гріндером і сточив, як ти кажеш. Метелик намальований з 2 сердечками. Так, можливо. Задумувалося як щось прикольне, але в процесі допилювання, знаєш, коли ти в курсі, коли робиш ніші, ти постійно хочеться допиляти біля гріндера, там трошки зняти, Він зменшується. Ти ото стоїш, підпилюєш, і потім дивишся такий... А він типу не міг зупинитись чи що? Ідеш такий до жінки, в спальні вона там щось робить, заходиш і кажеш: Люба, а на що це схоже? Знову? І каже: ти мене дістав! Це схоже на креветку, іди звідси. І такий: о, креветка. І зроблю ще йому піхви такі з паракордом, на яких можна вдавитися. Спуски від обуху, шабельний профіль, а-ля такий Мікросінкевич. Типу ріжик, що ним різать? В принципі, як гномом можна нарізати, але він в 2 рази важчий за гнома за рахунок оцього здоровенного... Він насправді, це фултанг і... Зачекай, що там такі параметри якісь? Андай, я поцяцькаюсь. Поцяцькайся. Значить, важить він в піхвах 100 грамів, товщина по обуху 4,2 і при цьому довжина клинка 60 мм. Невже нема 100-грамового ножа, який буде функціональніший за це? Точніше, це було риторичне запитання. Звісно, є. Практично кожен ніж з масою 100 грамів буде кращий за цей. Але... От такий хват. От такий хват напрошується. А що ним робити? Так, соло куховаріння, сосисочка, огірочок і почистити картопельку. Філейничок маленький. Ти оцих карасиків ловив на поплавковій удочці? Всіх ловили, звісно. Як вони називаються? Смачні такі, які можна з кістками прямо жувати. Що, дивись. Філейник. Товщина по обуху більше 4 мм. Камон. Який філейник? Можна відкривати мушлі, Гріш. Реально можна відкривати мушлі. От мені так і хочеться засунути в якусь устрицю і так зробити. Чик. Скільки нам коштує? Тобто до 2000 гривень коштує, так? Слухай, це можна нормально устриці купити і поїсти. Я не знаю. У нього зручне руків'я. Загалом, я на нього дивився, брав до рук, намагався. Я розумію, дизайнерський ніж. Зараз всі дизайнери ножів намагаються зробити щось таке. Ми намагалися також. Щось, що ще не було. Так з'явився і гнома цей і цей шрімп, креветка оце. Оригінальність в наявності, але не все, що оригінальне і не схоже на попередні ножі, воно кльове. Якби збільшити йому клинок, як ти думаєш, це була б вдала ідея? Ні. Ні? Чому? Видовжити його там сантиметр. Дивись, якщо видовжити сантиметр на 3 клинок, змінити ергономіку руків, це вже зовсім інший ніж. Ні, руків'я залишити таким самим. Ні, руків'я б не залишав би. Мені воно незручне. Оцей палець ще лягає, а оця виїмка, вона під 2 пальці, але туди по факту поміщається 1,5. І якось... Тобто, як і будь-який ніж, в принципі, треба мацати власними ручками, щоб зрозуміти. Він зручний. Я не знаю, носити на шиї 100 грамів. Баланс в руці. От що ним можна робити? Народ, напишіть, що можна робити шрімпом? Така штука, я не знаю. Може креветок з нього їсти? Так, знаєш, наколов і їси. Раз він креветка, може це якийсь натяк від автора, я не знаю. Загалом, таємниця цього ножа для мене не розкрита. Для чого він, як він взагалі народився на цей світ, хто знає. І це, здається, вони вже 2-й рік його випускають, чи 3-й навіть. Тобто його купують. Хто купує шрімп? Напишіть нам, будь ласка, для чого цей ніж потрібен. Я не знаю. Я хотів би його захистити, але я не знаю як. Я прямо аж бачу, як ми з тобою якось спускаємось в магазин, щоб подивитися там ножі вибрати, і заходить людина з таким от шрімпом, такий каже: Соя, іди сюди. Пішли вийдемо. Ні, пішли вийдемо. Слухай, ти так тоді обідно мені сказав, в цій каші, пішли побалакати. І під ребро тільки клац. І тоді я дізнаюся. А ти такий ха-ха-ха-ха, і достаєш свою мачетину, ту складану. Ні, якщо мене цим якийсь хейтер інтернетний заріже десь на борщагі, тоді я точно дізнаюсь, навіщо він створений цей ніж. Це така омерта така. Як там? Тактика 1000 уколів? Та не ховай вже, поклади його. Ти зовсім загнобив його. Добре, давай, твоя черга. Так, у мене вже не бокер, ми поїхали трошечки далі. Я так і знав, що це ніж ти візьмеш. Це взагалі ніж?
Ну, ніж, звісно. Це не той, що для самооборони в душі проєктувався? Це не той, що для самооборони в душі, це просто для самооборони. Спроєктований Селом Глесером, між іншим, з Фредом Перріном. Сел Глесер? Фред Перрін? Так. Це, Зробили... Авторитетні дядьки. Зробили ось цього красення, який називається Свік 5. Я аж підзабув, як його назва. І тут от дивишся на нього і розумієш, що в ньому все не так. Просто все не так. Ніж для самооборони, так? Дивно, що не я ніж тут. Під специфічний хват. Тобто у нас отвір, великий отвір під великий палець, у мене палець невеликий, робимо так. Це щоб не вибили тобі якимось брудним черевиком з руки ніж. Наскільки воно безпечне, не травмоопасне для твого пальця. При такому тоненькому упорі, да, якомусь ударі, питання. Слухай, це не для удару. Це для розсікаючих отаких. Я розумію, Гріш. Секущий рез. Я розумію, Гріш, але, бійка – це бійка, всяке може бути. І плюс, знову-таки, повертаємося до масового виробництва. Це не тільки для професіоналів, які володіють таємною технікою володіння ножа саме отаким хватом. Ніндзя всякі. LC200N. Супер нержавійка, мабуть, для того, щоб він точно у вас не закордував від всяких там рідин внутрішньопластилінних, так би мовити. Наша вона тут не зрозуміла. Руків'я, от подивися, у мене середня рука, воно абсолютно не заповнює руку. Тобто, якби ти його не взяв, воно десь там провалюється, мізинець гуляє, хоча тут наче виємочка є під мізинець. Тобто на середній чоловічій руці мізинець гуляє. Схватитися за нього якось міцно я не можу, наприклад. Далі, ви робите фултанг. От в цих 3 місцях, 1, 2, 3, товщина 2 мм. Це, в принципі, болячка компанії Spyderco. Це ці отвори, які сильно полегшують конструкцію і позбавляють її міцності якоїсь такої суттєвої. Тобто візьми будь-який Ворнкліф чи керамбіт з руків'ям, яке передбачає якийсь більш-менш класичний хват, і він буде кращим. Будь-який, знаєш. Йо-моє, Active Kakatu. Він краще лежить в руці, ніж оцей дизайнерський. Слухай, Kakatu я попрошу, а чого ти його так сразу? Типу, даже Active, це на секундочку. Тому що він коштує 380 гривень. Ти бачиш, як не можна, а цей коштує тим Kakatu. 6 тисяч. 6 тисяч? Ну, щось таке, по-моєму. Скільки? Чи 5, чи 6. Сел Глесер, Фред Перрін, Spyderco, Golden Colorado. Мінімум 5 тисяч. Дизайн без коментарів, цінник без коментарів. І взагалі Свік – це така вишенька на торті, от на мій смак, вишенька на торті жахливих маленьких ножів, фіксованих маленьких ножів від компанії Spyderco за останній час. У них просто якесь повальне потворство саме в фіксованих ножах. Я не можу зрозуміти. В маленьких. Більші моделі плюс-мінус нормальні. Ух ти, просто закопав цей ніж. Дивись, Сел Глесер. Так. Напевно, щось в ножах шарить. Фред Перрін. Ще один. Нащадок Кінг-Конга, який все життя займається єдиноборствами, ножовим боєм. А так от під чий палець отой отвір? Звісно, це під палець Фреда Перріна. Ти його бачив взагалі? Ну так, здоровенна. Якби його десь ввечері зустрів, я би... Виварка така 2,10, мабуть. Я би просто, не знаю, в мене настрій би трошки пропав. Загалом, виварка. Дуже проситься, знаєш, на язиці крутиться в мене аналогія з Майклом Янічем, його специфічними ножами і відповідною технікою ножового бою, яка орієнтована в першу чергу на самозахист, тобто на нанесення розсікаючих, болючих ударів, підрізань там різних, але там немає, так би мовити, немає акценту саме на колючі удари. Тобто не несеться, так би мовити, несеться. Д'Артанянінг не несеться. Там не навчають проколоти щось, щоб відразу людина витекла. Там навпаки, попідрізати в таких місцях, щоб людині було бажання до тебе дуже боляче, або так, щоб вона не могла рухатись певними кінцівками. І от мені здається, вони йшли по цьому шляху. Ронін Яніча. Яджимбо, Яджамбо, Роніни, Янічі, Ворнкліф, специфічний такий от хват. Я розумію, як і для чого це було зроблено. Звісно, це в Україні досить специфічна штука, тому що у нас самооборона з ножем у нас знаходиться завжди не на стороні людини, самооборонщик. Так, не завжди. Точніше, завжди
як правило, не на стороні самооборонця. Ми не закликаємо нікого орієнтуватися на самооборону з ножем в жодному разі. Краще прицевий балончик з собою носіть. Але в нашому асортименті є ножі, які для цього спроєктовані. Людьми, які в цьому розуміються. І я не буду критикувати цей ніж саме як засіб самозахисту, тому що в тих країнах, де це легально, де це можна, відповідно, такий ніж має сенс, якщо ти свідомо обираєш цю модель і займаєшся саме тією технікою, яку викладають люди, які спроєктували цей ніж. Тоді в цьому сенс є. Він не позбавлений сенсу. Просто в наших реаліях ця штука, якщо людина прийшла, щоб купити ніж для EDC-задач, для різних посилочок бутербродів, конкретно ця модель, навряд чи. Хіба що для колекціонера. Проте, Гріш, Хоча посилочки, мабуть, вскривати, підрізати цим посилочкам сухожилки. Компанія Spyderco пиляє сук, на якому вони сидять, от з цим ножем. Тому що, згадай, у CRKT була модель Bearclaw. Вона дуже схожа за своїми ТТХ, проте там руків'я шикарне було. Теж там вказівний палець у тебе проходить скрізь отвір і заповнююча така грушеподібна руків'я. Просто ти береш, а воно як лете в тебе в руці. Тут вони пішли якісь, Фред Перрі, йо-майо, 2 метри дядько. Що це таке? От що це таке? Це якийсь, я не знаю, це комплекс якийсь, чи Ти просто не шариш. Можливо. Особливо під адреналіном. Вихопити ще нормально, але спиляли вони. Ця штука дуже нішева, вона специфічна і вона орієнтована під конкретну задачу. Він потворний. Він не любитель. Але він буде дуже ефективний в певних ситуаціях, якщо ця людина тренована, якщо вона знає, що їй робити цим ножем. Тоді ефект буде. Якщо ви треновані і любите засовувати пальчик в отвір, то, в принципі, можете звернути увагу на цю модель. Прикольний отвір, який можна Swig 5. просунути пальчик, навіть якщо він досить габаритний. Далі я. Щось ми глибше і глибше пірнаємося цими дизайнами. Мене зараз буде мега-тактичний ніж. У нас скоро буде свіжа, велика поставка від компанії Бьокер, а Гріша от прямо перед цим на каші закопує глибше і глибше і глибше. Це вже Магнум, правда? Це Магнум. Очевидно, що це Магнум. Навіть плюси до такого б не могли спуститися. Зачекай. Carnifex. Це якийсь доісторичний птах? Carnifex, є там певні тваринки доісторичні, схожі на котиків. Точніше, були. Котики були Carnifex. Я теж думав, що це, як коли побачив оцю голову, цю птеродактиль, йому так і хочеться якісь крильця причепити. Щоб він літав. Цей ніж на це заслуговує, щоб на крильцях полетіти. Це просто шиза якась. Carnifex – це з латинської переводиться як м'ясник або кат. І компанія Бокер в себе там в офіційному інстаграмі, я нарив інфу, вони позиціонують цей ніж, вони його представили як ультратактичний керамбіт. Маленька ремарочка. Значить, Золінген зрозуміли, що йому це потрібно, але спустили задачу на Арболіто. Арболіто не плюсів, а плюси вже на Магнум. Мені так здається. І це також угорський дизайнер. Що, серйозно? Цей самий чи ні? Інший. Нього... От що з ними не так? Я не фанат творчості. Я перепрошую, я не запам'ятав, як його звати. Зараз я скажу вам. Слухай, тобі ніхто не скаже поганого слова про це. Георг Цифра. Цифра Георг. Це, скоріш за все, неправильна вимова, загалом. Може, пропишемо десь там. Може, Цифра. Бокер Магнум. Це десь от колега, походу, Вагнера, Джима Вагнера. Їх обох в Бокер Магнум зіслали. Я думаю, Джим Вагнер вигнав цифру з цеху. Загалом угорський дизайнер Цифра. Бокер Магнум. Ультратактичний керамбіт. Що? Потрібно ще щось пояснювати. Дизайн говорить сам за себе. Ні, за гак поясни, що ти зразу так. Який гак? Цей гак? Під мізинцем, да, що тут це таке? Просто побачили Cold Steel Spartan і вирішили, що що не зробити от таке. Це типу Skull Crusher, чи що, як його? Ні, це позиціонується як надійна фіксація інструменту і
допоміжний елемент, який допомагає виймати, типу, ніж з пластиліну, керамбіт. Тобто тобі треба якось уколоть отак, а потім, Ну, типу, да. зручно вийняти. Залізти в пластилін, а Ну потім... так, логічно. Ти все одно будеш отак його виймати. Угу. Це вслух сказав, ну, загалом. З пластиліну ж. Мені от... А це, щоб спеціально заганяти під ніготь собі, да, оця штука? Ні, ну взагалі, от глянь, от видно, як воно? Видно, як ергономічно придумана оця от штука. Правда, вона там абсолютно безглузда, тому що ти не будеш нічого довбати. А може це отак? Отак? Тюк, клюк. Слухай, ми можемо свою школу ножового бою відкрити, блін. Такого ще точно ніде не було. Такі оп-оп. Приходиш, там учні твої тренуються. Знаєш, оп-оп. Блін, це, слухай, Просто це білий лотос відпочиває. техніка 1000 зерняток. Наче клюєш, поняв? Ну, якось так. Ця штука важить 180 грамів з піхвами. Він маленький. Сам... Ти ще скажи, що він 3000 коштує. Ні, він Бокер Магнум коштує там щось. Я не скажу, ну точно не 3000. Небагато. Менше. Але носити з собою 180 грамів, ну це мається на увазі з цим от шикарним кайдексом. І щось близько 60 мм ріжучі крайки, ну, керамбіта, тобто рекурвистої, вигнутої. Дайте подумати. 440А. 440А. Боюсь, що вони забули її загартувати, в принципі. А наша? Ну, я не здивуюсь. Такі, а що, навіть якщо ти загартуєш 440А, це не та сталь, що дасть тобі якісь вражаючі результати. Дивись, ну чіпляється за мізинець солідно. Але от, ну блін, Гріш, ти мене підставляєш. Ну як можна бути адвокатом ось цього? Насправді цього нема в нашому асортименті. Це просто до нас в гості Бетмен заїжджав, і в нього з кишені випало, коли він йому подзвонили, да, хто там у нього там, дівчина-кішка, чи хто там у нього, подзвонила, сказала, так, їдь сюди, тому що в мене батьки на дачу поїхали. Він так тікав, що в нього з кишені випав оцей Та він інструмент. просто скинув спеціально цю штуку. Скинув, щоб вона в гострій каші була. Дуже дивна штука. Ну, я не знаю, колекційна. Це отак от запускати. Він полетів. Позносив голови всім твоїм ворогам і прилетів назад. Ну це я не знаю, що це таке. Ксена, принцеса воїн, Бетмен, якісь для інтересних хлопців. Інтересних хлопців. Можливо, такий дизайн сподобається молодшому поколінню. Він виглядає по-кіношному. Ну, керамбітом хоч крутануть можна, а це мені стрьомно крутануть. Ні, не треба. Я не хочу. Я можу крутануть. Мені два ока потрібно. Давай крутанем. Давай. Шикарна техніка, Гріша. Просто... Добре, та не піднімай. Покажи, Паш, покажи. Бачите? Це метальний ніж. Перший в історії метальний керамбіт. Що ж, друзі, якщо вам сподобався цей ніж, переходьте за промокодом знижка 10%. І він буде вашим. Їх кількість, я так розумію, достатньо у нас. Я з Бетменом можу домовитися, щоб він поставку нам зробив таких. Йому там Альфред у нього там вдома на гріндері. Гріш, нам кінець просто. Нам кінець. Ми просто зав'язалися в якусь таку справу. За одну гостру кашу наїхати на Угорщину, на Яспера Вокснеса, на Бетмена, на Альфреда. Загалом. На бушменів. Мені здається, я вже наговорив. Давайте, от твоя черга. Так, окей. А у мене хоч щось лишилося? Ага, лишилося, і ми знову повертаємося до... А цей тобі чим не сподобався? Ми знову повертаємося до міських тактиків. Та ті став, це в який? 4-й колстіл вже? Так. І тут зразу з піхов треба. Тому що тут не піхви, а піхва в одиничному якби варіанті. Тактичний міський ніж, так? Фіксований. От мені щось здається, що він має зручно і швидко діставатися з піхов, правда? Ну, це було б непогано, якщо це прям тактика, і тобі потрібно швидко. Середня чоловіча рука, так? Аж цілих 2 пальця можуть схопитися. І середній та безіменний. Чому? Тому що тут у нас є ще чойлик для вказівного пальця. Тобто на якомусь адреналіні, коли ви не бачите ніж, а бачите там тільки Грішу, наприклад, скаженого, оце вихопити його, ну, це нетривіальна задача. І не відрізати пальці собі. Не відрізати пальці. Так, це Cold Steel Mini TAC. Прекрасний EDC-шний тактик, фултанг, який, ну, тут він наділений всіма плюшками компанії Cold Steel. Той самий крутий American Tanto клинок з комбінованим гріндом. Ну, якби загалом бюджетно коштує, до холодної зброї не відноситься і чудово носиться на EDC, в сумці, на поясі. І так широкий клинок з широким
каналом проходив пластилін, в принципі. Угу. Але дивіться, ось на упор для великого пальця і для середнього. Отак я вам повертаю. Бачите, яка товщина? Невелика товщина. А що там а ширина танто велика. Тобто, щоб проколоти пластилін на солідну глибину, треба докладати солідних зусиль науково. І при цьому у вас удар на 2 пальця буде теж достатньо солідний. Тобто сама його конструкція протирічить принципу тактичного ножа. Ти хочеш сказати, що він пластилін зламається? Я боюся, що пальці зламаються, а не пластилін. Ну, або травмуються, як мінімум. Далі, ну, не далі, а по-перше, в мене таке враження, що Лін Томпсон, коли він ще був в Cold Steel, він зрозумів, куди можна дівати оці обрізки сталі, які залишаються після виробництва нормальних ножів. Так. І так з'явився міні-так, в принципі, якщо ви подивитесь на його дизайн, то, я думаю, ви зрозумієте, про що я. Як тобі цупкість оцих накладок? Що ти скажеш? Ну, в принципі, такий напільничок, да? Можна знімати, слухай, там, деревину обробляти. Ну, що ти хотів від Cold Steel? Ну, так, текстура в наявності. От, пальчик чіпляється за неї. Ну, в принципі, можна... Щеплення є. Можна припустити, що його такі накладки задумували під роботу в рукавичці. Щось мені так здається. Ну, не з такими, можливо, очами, але, здається, в рукавичці. Але, Гріша, тут ми повертаємося до Піхова. Якщо навіть голою рукою його не так зручно витягувати, уяви, як це буде в рукавичках. Це взагалі щось таке буде. Тобто, навіщо ви робите грубі накладки під рукавичку, якщо він у вас незручно виймається з піхов? Тактичний ніж. Це, в принципі, ніж не для тривалої роботи. Це ніж для раптової епізодичної роботи. Дістав, порізав, вкинув або викинув. Зламав 2 пальця, вкинув, викинув, пішов. Далі. Підожди. Фултанг. Красавчики. Міцно, надійно, да, все круто, фултанг. Полотно таке солідне, всі діла. Яка отут ширина? Що, серйозно? Ну, заради цього треба було робити фултанг? Щоб тут зробити отакий гігантський чойл? А чому не фултанг? Це ж найпростіша взагалі конструкція. Щоб дешевше, простіше, ну, якби. Якщо з точки зору швидше, простоти виготовлення, типу, дешевше, то так, але не в плані міцності. Тому що оцей чойл, він нівелює майже все, що тут можна було зробити з цього фултангу. Ну і знову таки, руків'я на 3 пальця. Отличний хват просто. Товщина руків'я тоненька. Ну, от, це ж уже не перший ніж, про який я так говорю. От чим вони керуються, коли це роблять? Тобто, оцього руків'я тобі достатньо, кльовий кухонник, а оце поганий ніж. Це не тут так, мало. Ти, Гріша. Порізати цибульку і проколоти пластилін – це 2 різних речі. Особливо, якщо пластилін ще з м'яким балістичним захистом 1 чи 2 класу. Ну, а цибульку вже ним не так зручно різати, як ти. Та зручніше буде, явно. Ні, я б не сказав би. Він тими так, хто різав цибульку, напишіть, будь ласка. Я б цей взяв. Та ясно, що цей взяв. Тобі який танто не підсунь, ти буде танто, давай. Ну слухай, кладеш цибульку, можна і так от різануть. І от. І отак, і на краю стола. Ну, звісно, це зручно. Аус 8. Тайвань. Підожди, давай от домовимося. З обрізків металу він його робить? Чи не звісно, ні. Це просто суцільний лист металу, по якому лазером вирізають заготовку, потім на гріндері все це спускають, бідбластять, сверлять, там, гартують, ну або в якійсь іншій послідовності все це відбувається. Загалом. Прикольний, фіксований, тантоїд. Ну дивись, руків'я, от у Blade Brothers теж є ножі, в яких не сильно виглядає руків'я, але якось воно... Ні, у Blade Brothers руків'я об'ємні, Гріш. Вони заповнюють руку, а тут руків'я пласке. І я не згадаю у Blade Brothers, де так мало виступає руків'я. Настільки мало, чесно кажучи. Ну окей, тут специфічно. Тут прям, щоб його дістати. Якщо швидко ти будеш це робити, в тебе нічого не вийде. Або рутинні, довгі, багаторічні тренування. І все заради цього ножа. Ну так от ти носиш воно його, того варте, як ніж би... Ні, я б взяв Blade Brothers все-таки. Якось
І замало. Окей. У мене складаний танто Окей, більше. складніша задача. Blade Brothers не танто, або ось це. Кат. Це нечесно було з твого боку. Нечесно з твого боку було брати ножі, які є у мене. І не попередити. Добре, це теж було трошки по-паскудному. Ти пам'ятав, що вони всі чорні? Всі. Просто. Тобто, якби кольорова гама, вона вже рятує ніж від потрапляння Не в хочеться топору. виглядати расистами, але вони... Аж страшно уявити, коли ти залишив на вечерю, так би мовити. Блін, як хто там, блін... Ну візьми, оцей тобі подобався, де він? Шрімп. На цей ніж теж буде знижка. Такс. Ні, ну в мене адвокатську ліцензію заберуть після цього. Ти на нього теж знімав огляд. Навіть намагався пояснити, для чого він. Я, чесно, дивився, тримав його в Огляд руках. тобі не сподобався. Так Ну, звісно. Я навіть дизлайк поставив. Дякую. Хоч щось поставив. Хоч колись. Я його тримав в руках, роздивлявся, думав, чорт забирай, Томазо Румічі. Не останній дядько. Томазо Румічі. Томазо Румічі. Не останній дядько в ножовій тусовці. І що це таке? Що це за йо-йо? Ну, от. Шарики за ролики. Ну, Йо-йо. Ну розкажи хоч, що це таке. Це Arrow чи як він називається? Я вже забув сам. Та він навіть називається лолліпоп. Лоліпоп? Лолліпоп. Оце називається лолліпоп. Тобто його можна смоктати? Ну, ми не рекомендуємо смоктати ножі, ми вже про це казали. Але якщо вам прям не йметься і хочеться посмоктати, ну, Якщо лолліпоп. хочеться почесати язика, то тут, в Лолліпоп, принципі... він, в принципі, як льодяник, якийсь такий чупа-чуп, знаєш. Ну, загалом. Це фіксит. Ну, всі фіксиди. Це EDC фіксит, який... З кліпсою? З кліпсою. І в цілому цю кліпсу можна зняти і носити його навіть на шиї. Але знову ж таки, він оригінальний. Це, мені здається, подібна ідея, як оцим з креветкою. Тобто, а давайте зробимо маленький фіксит, який буде не схожий на інші. Давайте зробимо йому руків'я у вигляді диску такого, шайба така для маленького хокею. Тобто і не класичний хват, і не пушдагер, а щось середнє і не ергономічне. Ні, забудь про пушдагер, воно тут взагалі ніяк. Угу. Можливо, це щось таке задумувалося, якщо ти купиш собі 3 таких ножа, а їх, до речі, 3 в лінійки. Тобто... Ти будеш як цей, як Росомаха? Ну, як, так, Рено Логан. Як Логан. Ну, я навіть не знаю... Ще Джекмана зачепив. Тут настільки все очевидно, що я навіть не знаю, що сказати. Рекурвиста, оця от ріжуча крайка, яка, по суті, виглядає як отой страшний американський тантует від Грандвей, про який я згадував от в минулій серії. Тобто, типу American Tanto, але такий трошки втомлений, не надто стрункий. Маленький. Такий, знаєш, маленький, неохочий до обвислий вже такий трохи. Такий. А загалом, ну, форма прямо така, да. Типу обвислий, а там кругла ручка. Ну, от щось воно не спонукає, знаєш, не хочеться мати собі таку штуку. Сублімований такий дизайн. Томазо Румічі, ну от, будь ласка, якось поясніть, навіщо це було зроблено. І якщо цей лолліпоп ще якось можна зрозуміти, типу, ну, в нього є руків'я. Окей, добре, нехай закриємо очі, що це диск просто якийсь. Це типу руків'я, ти його тримаєш отак от руками, в тебе є щось близько 5 см річої крайки з подібною цією рекурвою. І типу ти можеш ним відкрити якусь коробочку, причепити собі. Ну, звук який прикольний, ти помітив? Як затвор. Звук такий лязаючий. Динь. Як оця пружина зворотня, коли ти дослав патрон, така зинь. Так. Кліпса. А це вона і камертон прямо. Камертон. Кліпса, з допомогою якої якої можна причепити його на пояс і шокувати оточуючих. Цікаво, як він виглядає? Я думаю, що навпаки, не шокувати оточуючих. Бо хто скаже, що це ніж? Це якийсь реально лолліпоп у тебе на кишені. Ну, спитають. Стаєш і смокчеш. Слухай, типу, а що це тебе таке? Це лолліпоп. А вони спитають, а навіщо тобі лолліпоп? А ти скажеш, щоб його смоктати. Знаєш, якщо він виглядає, як ключ від якогось типу транспорту.
Отак, коли він від- ставлений на кишеню, Да. типу, ну а чого ні, від якогось трактора, типу. Від Дістав. газелі якоїсь. Якщо ти там в одязі людини, яка працює на техніці важкій, то Лоліпоп цілком у них. можуть сприйняти це за ключик і не сприймати тебе за серйозного міського тактика. Компанії Fox настільки сподобалася ця ідея, що вони випустили ці ножі відразу в 3 ітераціях. Одна з яких називається План Б. У мене план Б якраз і був, здається, на ось. План Б. На що ти його приніс? Тобто, уяви, Я що вже забув його. ти займаєш якусь керівну посаду. Ти керуєш процесами, в тебе там все горить, падає, І ламається. щось пішло не так. Що все йде не так. От просто до тебе підбігають твої підлеглі і кажуть: Сенсею, ну в тебе ж є план Б на такий випадок. Ти такий, так, звісно, в мене є план Б. І все, і тобі розбивають голову об бордюр. На цьому все закінчується. Да, я думаю, у того, хто підбіг, буде просто інсульт від здивування, а не. Ну, типу, от. Ніж? Ніж. Безсумнівно ніж. Зі склобоєм в такому місці, в якому ще, здається, ніхто не робив склобій. Це пуш склобій. Пуш скалкрешер. Мені навіть боляче Скалкрешер. уявити, як це буде відбуватись. По-перше, його капець як незручно тримати таким чином. Отак от якось. І вибивати скло, та ні, я не знаю, я так не буду бити. Тоді вже краще так взяти. Бити його так. І ви хтось буде спостерігати, як ти потрапив в якусь халепу, дістаєш з кишені такий ніж і намагаєшся вибити скло. Ну, це явно для випадків Насправді, аварійних, та, ні, це зрізати пасок. абсолютно розбити не скло. смішно. Насправді ця ситуація, да, з цього сміятися не потрібно, тому що час від часу люди потрапляють в такі історії, де ти згораєш заживо, і тобі потрібно чимось вибити скло, щоб вилізти з тої кабіни. І така штука теоретично може врятувати життя. Ну і пасок зрізати. І теж скло, якщо воно не вилітає, тримається, як це називається, на плівці цій всередині. Розрізати. Тобто зрозуміло, навіщо ця фігня. Тут питання більше до руків'я. Да. Тобто люди пішли. Штука, яка носиться з собою на випадок, якщо ти потрапиш в таку халепу, де тобі потрібно буде інструмент, яким можна відразу зрізати ремінь, вибити скло і вибратись з якогось транспорту, коли він перевернеться і загориться. Тоді ця штука стане в нагоді. Але, якось... Дивись, два варіанти. Або ви не пішли за дизайнерським якимось новаторством з цими руків'ями, або вони дійсно хотіли зробити руків'я таким, щоб воно не привертало увагу як до ножа. Да? Ну, щось у людини на кишені стирчить, але хто скаже з непосвячених людей, що це ніж? Ні, це лоліпоп якийсь. Лоліпоп, ключ. Реально ключ якийсь. Від погреба чи від трактора. А там хоп, дістаєш, і ти вже якби мікро-Бетмен. Робін. Ну що, у Бетмена така штука буде, а ти будеш його помічник. Бетмен і Робін. Бетмен і Робін. Чудово. Той на хижому крилі, а цей на такому, не знаю, качиному. На якомусь іншому, на качиному крилі. Треба правильно сприймати. Це все-таки ніж-брелок. Так він важить. Ніж-брелок. Зачекай. Що в нього? Ніж-брелок для людей з сильними руками. Все, не читаєш. 100 грамів важить? Це ми повертаємося сюди, теж 100-грамова штука. Ти ходиш на турнік, на бруси. Для чого? Щоб у тебе були сильні руки. Якщо в тебе будуть сильні руки, для тебе цей ніж буде не вартий. Слухай, я тягаю нормальні ножі на кишені. Так. Мені нічого не варто там еспаду або раджу причепити. Ти еспадою не хочеш длубатись в якомусь там солідолі, а оцим можна дістати і подлубатись. Я сьогодні каністру з маслом відкривав цим ножем. А потім ото нам нарізав їжу ним? А потім овсяночку калапуцяв. Дякую, Горіша. Хоч признався. Ножемани не такі. Так як вони називаються? Лоліпопи? Лоліпоп і план Б. Звучить як якась трешова, знаєш, панк-рок-група. Підходиш такий, кажеш, хочеш мій лоліпоп? Якщо ні, то в мене є план Б. У мене є план Б на випадок, якщо ти не захочеш мій лоліпоп. Так, давай. Під занавіс, ще як це називається. Да. Відчуваю, що тепер мене будуть чекати під Ібісом. Та ладно. Серйозно? Так. Мамба. Екстрема Раціо. Тоненький, елегантний, прекрасний, за дизайном тактик. Ще один тантоїд, Гріша, вибач, я не спеціально. Як мінімум один генерал, та якщо побачать в магазині, дасть тобі таку генеральську личку. Пане генерале, це нічого особистого. Просто мої враження щодо цієї моделі ножа. N690, 4 мм по обуху, міцний, названий на честь
довгої, ядовитої, отруйної, смертельно отруйної африканської змії, мамби. В принципі, за дизайном він відповідає назві. І якби за міцністю, да, можна сказати. І тут вони зробили своє знамените руків'я, яке було розроблено в інституті двома інститутами. Кінезіології, чи як це називається правильно, забуваю зараз. Коротше, руків'я, яке має ідеально лягати в будь-яку руку майже. І не вислизати під час динамічних експериментів. І воно начебто так, але не зовсім. Тому що вони свої повноцінні оці руків'я на великих ножах просто тупо зменшили. І оця ергономіка пішла кудись в іншу сторону від класного дизайну. Ніж, просто якось, як я його не крутив, от надійно схопити в руку я не можу. Свою середню чоловічу руку. Тобто воно настільки тонке і неухватисте, що той функціонал, який покладається на такий тип ножів, як на мене, він тут відсутній. Просто-напросто. Танто під дуже тупим кутом у нас зведений. Тобто для проколу у нас достатньо багато зусиль треба прикласти. І при такому тонкому руків'ї, яке не заповнює руку, при відсутності упору, при ось цих вибірках, не для голого пальця, а для якоїсь перчатки, рукавички, пробачте, я не знаю. Що можна колоти при такій ергономіці руків'я? Тут, оце якраз та історія, як на мене, коли заради балансу в дизайні вони повністю позбавили баланс функціоналів. Назвати цей ніж тактичним, я можу тільки умовно. Хоча він гарний. Це от зворотня історія з того, що ми починали, від Belt Knife. Той не гарний, але функціональний, цей гарний, але... Піхви класні. Піхви класні. Екстрема рація. Ми ж всі розуміємо, що це за ножі, що це за люди, що вони роблять і для кого вони роблять. Ці ножі, по суті, проєктовані для бійців, для людей, які несуть службу в Збройних силах, які приймають участь в бойових операціях, перебувають на війні, і їм потрібен безальтернативний, надійний колючий інструмент, який буде просто робити свою роботу, не ламатись, бути ефективним і при цьому вписуватись в твоє спорядження. Так як ти у нас боєць досить кремезний, і тобі більше підійде, ніж такого формату, і ручний кулемет зі стрічковим живленням, то такий ніж тобі не сильно підходить. Є? Ні, підожди, тут досить кремезний. Ти ж знаєш, що я масштабний Андрій. 175/75. Я не кремезний, я от прямо... Загалом, я до чого веду? До того, що якщо люди служать в армії, при цьому не досить мініатюрної статури, так, і вони підбирають собі якісь полегшені варіанти спорядження, то цей ніж чудово їм впишеться. Дивись, повно є ножів у компанії Extreme Ratio з повнорозмірним руків'ям, яке класно лягає в руки. Навіщо було робити цей ніж ще й в такому вигляді? Якщо вже тоненький, так, потрібно тоненький якийсь такий витончений дизайн, щоб його, я не знаю, там, в берець засунути, не знаю, кудись в патронтаж, щоб він влазив, не знаю куди. Зробіть ви якийсь упор чи гардочку, його тут немає. Тобто, все розраховано на те, що оця ергономіка, вишукана, зроблена, спроєктована науковими двома інститутами, вона буде працювати. А вона тут не працює, тому що вони її просто тупо зменшили, без того, щоб продумати якусь зручність у використанні. Надійність хвату, в першу чергу, надійність хвату. Не під кожну руку, я так скажу. Ми поки будемо шукати руку. Коли Гріша знайде, він окрему кашу зніме, соло, така напівкаша, там, де ми покажемо руку, в яку ляже оця руків'я. А ви, хто володіє цим ножем, крім пана генерала, напишіть, чи лягає вона вам зручно в руку. Я знаю багатьох людей, які юзають такі ножі. Він популярний серед військових, тому що він витончений, він мініатюрний, полегшений. А зараз багато хто вже набігався з важкими ножами і хочуть мати в своєму складі екіпірування щось якомога полегшене. Щоб ти мав би при собі ніж десь на РПС або на плейткеррі чи на броніку десь. От він у тебе чудово в маляху поміщається,
І при цьому він не утворює зайвої ваги. Тобто нема такого ефекту, що тобі замість ножа хочеться, не знаю, 2 магазини додаткових взяти. Ні, він тебе абсолютно не обтяжує. При цьому він надійний фултанг із N690, якою можна длубати, колупатись і робити всі оці патронно-цинкові маніпуляції, про які ми постійно говоримо. Руків'я, так, воно витончене, так би мовити, воно не під кожну руку, звісно. Ну, тобто для грубих робіт, але які не потребують, які ти можеш робити уважно, да? Там той же цинк вскрити і не пошкодити собі руку, це можна. Але для якихось там, скажімо так, бойових дій, тут уже є нюанси. Я тобі не скажу, що мене прям сильно збіситься руків'я. Воно тобі прям заповнює руку. От ти можеш сказати, що ти міцно тримаєш на якийсь сильний укол, щоб пробити щось тверде. Ні. Проникаюча здатність – це не про нього. Він не пиряльник. По-перше, тут все-таки кут сходження цього американтанту. От нема цього ефекту гільйотини. Фронтальний ріст тут буде не яскраво вираженим. По-друге, якогось упору, який буде забезпечувати незісковзування руки на ріжучу крайку, також не передбачено. Тут більше все-таки різання, батонінг якісь, от щось таке длубально-ковиряльно-нарізальні процеси, але в принципі, в той не же для ковиряння. Молоточком постукати. Але якщо це буде гранично екстремальна ситуація, де або ти проб'єш щось пластилінове, або тебе проб'ють, то ти цим Коли буде екстрема-раціо? Коли буде екстрема-раціо. То це екстрема-раціо, ця мамба вкусить так, що мало не покажеться. Я в цьому також не сумніваюся. Все, народ, на цьому будемо закінчувати. 10 ножів думали швидше, але вийшло як вийшло. Не факт, що 40-ва каша буде за нашої участі. Так. Але якщо хочете ще про фолдери, про складання ножів в такому форматі, напишіть. Якщо сподобався формат, тисніть лайк. Якщо ви досі не підписані, ми вас відверто не розуміємо. Підпишіться, поставте якийсь, не знаю, комент напишіть, що ви думаєте. Та не якийсь, замовте за нас слівце в коментах. Так, напишіть в коментах, щоб нас не виганяли з компанії Ibis. Або, принаймні, когось одного. Якщо вам сподобалось, ти справжній друг. Друга серія буде про складання ножів. Не факт, що з Андрієм Шарпом, можливо, з кимось іншим. Промокоди зі знижками на всі представлені сьогодні ножі, як завжди, в описі під відео. Буде дивно, якщо ви щось це купите. Все, пора завершувати всю цю історію. Все. Пока, сонечки. Па-па.